Самое главное, это не твоя жопа и то, что ты в нее засовываешь. Илья Кива, любитель жорстких висловлювань. А мне в жопу засуньте эти справки. Вы поняли? Да. Спорту. Та жінок. Дякую. Переходимо, закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. І якщо тренування та світлини з напівоголеними дівчатами він час від часу демонструє в мережі, то є частина біографії, яку він не викладає в мережу. І це матраци. Пам'ятаєте історію дворічної давнини бізнесмена Михайла Бродського з матрацами фірми «Венетто»? Тоді ютуб-канал «Сталкер» опублікував відео, як нібито матраци компанії Бродського з контрабандою всередині лежать на захаращеному складі в Чорнобилі. Мережею розлетілись коментарі, мовляв, як можна було використовувати дитячі матраци для перевезення наркотиків чи валюти. Компанія «Венетто» одразу спростувала зміст цього відео. Написали, це фейк. Люди розділилися на тих, хто вірить сталкерам, та прибічників «Венетто». А потім в мережі з'явилися скріни переписки з вінницьким бізнесменом Ігорем Нізрахом. І одразу стало зрозуміло, що чорну інформкампанію Бродському забезпечили за гроші. Це не піар, це грязь. А тепер трохи деталей. Матраци і Кива. Що спільного? На перший погляд здавалося б нічого. Але з наших джерел відомо, що їх об'єднує $15,000. Саме стільки, за інформацією нашого інсайдера, заплатив бізнесмен Павло Фукс Іллі Киві за створення фейкових новин проти бізнесмена Бродського. На ютуб-каналі «Сталкер» усі відеоролики були викладені в один і той самий день. Щось знято восени, щось взимку. Тобто їх просто накидали, аби зробити вигляд, що відео з матрацами – чергова частина низки випусків. На попередніх відео фігурують двоє чинних інстаграм-блогерів. Ми намагалися з ними зв'язатися в особистих повідомленнях, однак, вочевидь, вони не переглядають повідомлення від незнайомих людей. А тепер ще раз подивимось відео з матрацами. Ні, це Черкаси. Вообще нульово. А давай скинемо, що там? Слышите, тут ще хуйня якась. Зверніть увагу на цей голос. Він красномовно описує все, що відбувається в кадрі, і робить сміливі припущення. Але ви жодного разу не побачите обличчя цього оповідача. Що за бумага? Це ж теж вінєтка. Да ні, це за матрас. Так що за бумага? А тепер давайте порівняємо голос на відео з ось цим голосом. Я ніколи не займався ніякими відеороликами. Чимось схожі чи не так. Але на світі є чимало схожих голосів. Аби підтвердити, що на відео один і той самий голос, ми відправили відео з матрацами та аудіорозмови на фонетичний аналіз. Звукорежисери у спеціальній програмі розклали голоси та перевірили їх на ідентичність. Звісно, такий аналіз не дає 100% результату, однак він показав з високою вірогідністю – це голос однієї й тієї ж людини. Вірса, Віаламперетто, Мілан, Італія. А знаєте, чий це голос в телефонній розмові? Помічника Іллі Киви Максима Лобкова. Він, згідно з трудовим договором, працює у нардепа помічником на постійній основі. За зарплату 24 тисячі гривень в місяць з державного бюджету. 5 років тому вони разом із Кивою працювали в правоохоронних органах на Херсонщині. Лобков – в управлінні захисту економіки, Кива – заступником начальника МВС області. І все б нічого, якби Лобкова у 2016-му не спіймали на хабарі. Тоді він працював начальником відділу протидії злочинам в аграрному секторі управління захисту економіки в Херсонській області. Намагався допомогти з закриттям кримінального провадження щодо потрібного бізнесмена. Особа 2.
Будучи начальником відділу протидії злочинам в аграрному секторі Управління захисту економіки в Херсонській області Департаменту захисту економіки Національної поліції України, у період з грудня 2015 року по лютий 2016 року, перебуваючи у місті Херсоні, діючи з єдиним прямим умислом, направленим на отримання неправомірної вигоди, з корисливим мотивом, одержав від особи 3 неправомірну вигоду для себе. В жовтні 2016-го суд визнав Лобкова винним за статтею зловживання впливом. Однак покарання було незначним – штраф у 25 тисяч гривень і позбавлення права обіймати посади в правоохоронних органах. Але чи можливо, щоб Ілля Кива взяв собі у помічники засуджену за хабарництво людину? Чекайте, сам Ілля Кива теж був засуджений за хабарництво у 2013 році. Працював тоді заступником начальника управління у справах захисту прав споживачів у Полтавській області. І теж отримав лише штраф та був позбавлений права займати посади, пов'язані з виконанням повноважень представника влади в органах державної влади і органах місцевого самоврядування строком на 1 рік. Як там кажуть, свій до свого по своє? Телефоном нам вдалося зв'язатися з помічником Іллі Киви Максимом Лобковим. Питання в тому, чи маєте ви стосунок до створення відеоролику про матраци Венето на YouTube-каналі «Сталкер», який було викладено... Смотрите, я ніколи не займався ніякими відеороликами. От, якщо ви знаєте, зайдіть на сайт моєї декларації, я був начальником відділу по боротьбі з економічними проступами, защиту економіки. Ну, це ерунда, які відеоролики? Ну, це шутка чи що? Ні, це не жарт. Ну, ви, певно, ви не знаєте цю всю історію з матрацами Венето, з тим, як прізвище я... Я от вас перший раз слухаю, я просто не розумію суті питання. Спростував причетність до відеоролика і Ілля Кива. Не говоріть, извините мене. Я извиняюсь, я к таким подобным історіям точно не имею отношения. Ми розуміємо, що Ілля Кива лікувався в психіатричній лікарні. Та попри все, за освітою він педагог-психолог та ще й народний депутат. Знаєте як, на заборі написано, ну туди баби не бросаються. Поэтому ви зараз зі мною говорите, ми провели експертизу. А я провел експертизу і знаю, що непосредственно ви причастны к преступлению, связанному с насилием над детьми. Насилием над детьми. Одразу після цього інтерв'ю на офіційному сайті Верховної Ради зі строки помічники Іллі Киви прізвище Лобкова зникло. Хочу вас запитати, чому вас видалили зі списку помічників Іллі Киви на сайті Верховної Ради? Чому за вас? А, тобто ви переходите до когось іншого? Можете трошки, будь ласка, розповісти, бо ми якраз до нашого журналіста... Во-первых, я повна. Во-вторых, выходной. Ну і в-третьих, я не вижу смисла дальнейшого назову. Смотрите, Юрій Володимирович, задавайте... Він слухавку не бере, на жаль, вже від мене. О том, що я буду уходити, я вже з ним розмовляв около місяця. А, тобто співпадіння, так? Можете пов'язати? Ну, можна. У мене написано заявлення 3 марта. Знаєте як, на заборі написано, ну туди баби не бросаються. І якщо стерти прізвище із сайту досить легко, то історію Лобкова так просто не витреш. Цей чоловік – засновник товариства «Безпека життя-1». «Безпека життя» – це назва воєнізованого формування, яке створив Ілля Кива ще у 2017-му, коли був радником міністра МВС Авакова. За офіційною інформацією, метою організації був захист громадського порядку. Ми зустрілись із чоловіком, який працював у безпеці життя. І він розповів нам, чим ця організація займалася насправді. Заради безпеки інсайдера ми приховали його обличчя та змінили голос. Ми бачили те, що Кива старається, пользуясь нашим количеством УБДшників, куда-то взять, знаете, типа безопасность, там кому-то пообещать, там охранять там поезда, допустим, да, там какие-то грузы. Но это все рассказы были постоянные, такие сладкие рассказы, типа вот будем охранять то, вот будем то охранять, вот частная охрана, все. А по фактам так мы на вокзале и займались. Тобто ганяли бомжей. За словами нашого інсайдера, доводилось захищати і незаконні забудови.
И когда приезжали толпа, допустим, каких-то людей, ребят, не имеет значения, которые против забудовы, она реально незаконная. То есть Кива оставил нас на все посты, и мы должны были, он вот так вот и говорил, всех, за нами сила, за нами правда, за нами, у нас есть пахан, все, все будет хорошо. Ну, все, понятно, подумали на Авакова, типа, да, потому что он тогда был зам. Вот, и любая мутка, типа, от закінчувалась хорошо. Наш інсайдер розповідає, що частина людей покинула організацію, решта сподівалась на краще майбутнє. Понимаете, какая там была фишка? Все велись на официальную работу, что вот-вот-вот официальная работа будет. И вот-вот-вот, короче, вы все получите оружие, статус, типа, и там охраны, или там вплоть до высоких постов. Вот. Понятно, все наученные, все держали автомат, все это все знают, и все были согласны. Но постепенно к этому всему все шли, как бы дальше работали, но никто не полностью понимали, что происходит. Із часом задачі, які ставили перед учасниками організації, ставали дедалі кримінальнішими. Толпа по Києвій команді забігала на определенні точки, де ділились наркотики. Це хати, це підвали, це все-все-все. Ну і ми там повинні були гопати це все. Прямо в смислі гопати і, типа, великий товар ми повинні були забирати. Нікому не віддавати, його повинні були продавати. Чоловік розповідає, що продавали в основному важкі наркотики. Да, там килограмма 3-4, что-то такое, да, героина. Надо было найти. Да, там хватало на Арена Сити всяких кавказских национальностей, пошло-поехало, да. Серед послуг организации была и охрана особливо важливых облич. Охраняли потом Медведчука, когда он прилетал. Журналистов подгоняли от аэропорта и пошло и поехало. Введите в маску ведомператора! Судячи зі слів нашого співрозмовника, колаборація Киви із кумом Путіна Медведчуком відбулася ще тоді, коли Кива був щирим патріотом і ненавидів усе проросійське. Я готов бороться з любим проявлением сепаратизма. Я готов действовать жестко. И требую от каждого гражданина Украины наконец-таки занять позицию в отношении врага. Готовий боротися будь з ким, окрім Медведчука. За словами колишнього працівника безпеки життя, частина її учасників ідеологічно підтримують Киву і досі, працюючи вже у новостворених організаціях. Где-то 10-15 человек с безпеки життя пошли в патриоты за життя. Мы называем себя патриотами за жизнь, потому что мы готовы бороться за мир. Нагадаємо, 10 лютого Нацкорпус виявив озброєних тітушок у центрі столиці. А лідер Національного корпусу Андрій Білецький повідомив, що партія ОПЗЖ звезла бойовиків для здійснення провокацій у столиці під виглядом акцій на підтримку закритих Радою Нацбезпеки медведчуківських телеканалів. І всі ці молодики були з організації Киви «Патріоти за життя». А куди вас? Як бачимо, перефарбовувалися не лише члени організації Іллі Киви, а й сам політик, адже він пройшов шлях від керівника Полтавського осередка правого сектора до близького соратника Віктора Медведчука, члена партії ОПЗЖ та основного її спікера на проросійських телеканалах. Ілля Владимирович Кива у нас зараз на прямій зв'язі, депутат Верховної Ради, член запрещенный практически на Украине нынче, но очень популярная и модная партия ОПЗЖ. Ну, тут без коментарів. І ще трохи про статки засновника безпеки життя Максима Лобкова. Окрім ось цієї земельної ділянки площею в 2 гектари у Полтавській області, судячи з реєстру нерухомого майна, на його ім'я нічого не записано. А от на ім'я дружини Лобкова, Віолету, про яку він колись згадував у декларації, записана квартира в ось цьому будинку. А фамілія? Лобкова. Серйозно, Путейкова, це мама.
Єсть. Є, да. Та вдома ми нікого не застали. І просто для порівняння. Жінка Іллі Володимировича Катерина, про відносини з якою він заявив ще у 2018 році, ніби і фейкові новини не знімала, і не засновувала сумнівні організації, однак у статках явно обігнала Лобкова. У мене з нею є спільний секс. Ось журналісти сфотографували мерседес Катерини 17-го року, вартість якого зараз близько 40 тисяч доларів. Номерний знак – К48КІ, тобто Катя і Ківа. Він обійшовся у 36 тисяч гривень. Судячи з фото у соцмережах, Мазур явно не заощаджує. Інстаграм-стрічка Катерини постійно поповнюється світлинами з відпочинку. Але останнім часом на них Іллю Володимировича не знайдеш. Він переконував, що Катерина в змозі сама за себе заплатити, а сам нардеп бізнесом не займається. Бізнес слишком грязно для мене. У мене до 40 тисяч зарплата. За 40 тисяч можна прожити. Це около 2 тисяч доларів. Можна. Можна навіть і на 10 тисяч гривень прожити. Що ж там казати, якщо у нас мінімалка 6500. Але Ілля Володимирович точно не живе на таку суму. Лише на паливо машини Toyota Land Cruiser, на якій їздить нардеп, в місяці йде щонайменше 10 тисяч гривень. І це без обслуговування. Вистачає Іллі Володимировичу і на шикарні подарунки. Ось, наприклад, подарував доньці 286 тисяч гривень. А ще він може дозволити собі привітати всіх жінок у Верховній Раді з нагоди 8 березня. З праздником весни. Ось, до речі, той самий Лобков подає йому квіти. Тому досить смішно дивитись на те, як Кива пояснює в декларації, звідки має гроші. Ось, наприклад, 1 200 000 від здачі в оренду майна. А це майно, як з'ясували наші колеги, є жомова яма. Тобто мільйон за жомову яму. Тут тільки буяє місцева флора і трішки фауни. І Кива. Перед законом, друг мой, я чистий. Окремий вид доходу Іллі Киви – подарунки. Йому постійно хтось щось дарує. Як от брат нардепа подарував йому годинник Rolex і навіть оплатив пану Іллі відпочинок в 5-зірковому готелі Туреччини. Він може дозволити собі подарити мені поїздку в Турцію. Влітку минулого року брат Киви зробив йому ще один подарунок. Знову майже 400 тисяч гривень. Багаті родичі. Що ж, пощастило. Нелегальні доходи, наркобізнес – це точно не про Іллю Володимировича. Адже що ми таке говоримо? Він – чесний політик. І, звичайно, скоро ми дізнаємося, що це розслідування – це замовлення від його ворогів. Інакше як можна пояснити викладену раніше інформацію? А ті, хто вірить фактам, підписуйтесь на наш YouTube-канал та стежте за нами в соцмережах. Буде цікаво.